Олімпійська чемпіонка з вільної боротьби Ірина Мерлені приїхала до батьків. Каже, раніше не завжди голосувала на виборах. Цьогоріч вирішила піти, тож попередньо змінила місце голосування. Традиційно обирати президента прийшла з родиною. Цього разу ми з родиною прийшли проголосувати. Пам'ятаю, що ще декілька років тому, коли почалася революція, ми також всією родиною голосували. Але я, знаєте, з тих людей, що все ж таки хочу побачити конкретні дії, конкретні справи, ну і зміни на краще. В оптимістичних нотах налаштована на ці вибори. Виборчу програму свого кандидата в президенти Ірина Мерлені знає та підтримує. За її словами, саме така людина здатна змінити життя в країні на краще. Сподіваюся, що українці зроблять правильний вибір і врешті-решт зупиниться війна, перестане литися людська кров, гинути молоді люди, і в українців почнеться час процвітання. Лідер рок-гурту «Моторола» Сергій Присяжний ходить на всі вибори. Каже, колись була традиція голосувати родиною. Але сьогодні він прийшов на виборчу дільницю один, оскільки його дружина прописана за іншою адресою. Раніше ми з батьком і з мамою голосували, потім, на жаль, батька не стало, і от, власне, тепер я прибіг сам. З кандидатом Сергій Присяжний визначився давно. І хоча його передвиборчу програму не читав, але особисто знає і довіряє цій людині. Я все ж таки розраховую на те, що мій вибір повпливає на те, щоб Україна все ж таки розвивалася в векторі європейському. Мені би дуже хотілося, щоб вибори пройшли в один тур, щоб менше було витрат на організацію самих виборів. Але все ж таки, як всі люди, я хочу, щоб вони були чесні максимально. Леся Боровець, Іван Мовчан. Новини Поділля Центр.